Випалена, скалічена, закривавлена російськими окупантами Бородянка. Місце, яке в кожному куточку закарбувало на собі воєнні злочини росіян, про які промовисто чи на щомісяця розповідало іноземним делегаціям. І партнери, і не лише, готові відбудовувати постраждале містечко. От тільки процес відбудови гальмують баталії місцевій владі. Чому Бородянку можуть виключити з проєкту експериментального відновлення населених пунктів, дивіться далі. Бородянка – селище, яке зазнало чи не наймасштабніших руйнувань в Київській області за час російської окупації. Місце, де воєнні злочини росіян відбилися на житті чи не кожного мешканця. Найбільше, чого зараз прагнуть жителі – повернутися до своїх осель. Бородянку відібрано до 6 пілотних проєктів відбудови України. Але відновлення по щонайменше одній з програм наразі заморожене і може не відбутися зовсім через баталії влади. В тому будинку проживали мої діти. Два сина, один син загинув. Півтора року в АТО провоював, тут під завалами загинув. Будинок ще не почав, не розпочали навіть розвалювати, зносити. Коли то все буде, я не знаю. У мене два племянника на війні. Вони воюють за що? А тут воюють за відбудову, за гроші. Мешканці Бородянки зібрали на центральній площі народне віче, аби відстояти голову ОТГ Олександра Сахарука. Всі знають, певно, когорту депутатів. Протягом 3 років не дають спокою, не дають виконувати спокійно свої функції і повноваження законно обраному голові Олександру Сахаруку. Передісторія така. За місяць до початку повномасштабного вторгнення депутати селищної ради припинили повноваження голови ОТГ Сахарука. Виконувачем обов'язків став секретар Георгій Єрко і обіймав посаду ще упродовж 1,5 року після деокупації. Що було зроблено ВО Георгієм Єрко? Нічого. Ми 1,5 роки чекали на якісь здвиги. Я втратив в Бородянці всієї своєї родиною 4 квартири. Наразі ми всі перебуваємо на зйомних. Моя мати безвісти зникла. Протягом 1,5 року очільник ОТГ Олександр Сахарук, якого нині прийшла підтримати громада, доводив незаконність усунення його з посади в судах. І виграв усі. В червні 2023 року його поновили на посаді. За 100 днів його повернення громада побачила на власні очі, що почалися якісь роботи. Запустилися програми і «Юнайтеди», і ООН, там, і НЕФКО, ось все наразі, там, і документації всі по будинкам, проекти. Георгій Єрко подає в суд касаційну скаргу. Суд ухвалює припинити повноваження голови Олександра Сахарука в Бородянці. Депутати відкликають з посади секретаря. Пройшло ряд сесій, на яких стояло питання відбудови Бородянки. Дуже багато політиків в цьому питанні було. Моє рішення про відкликання секретаря йшло всупереч рішенню вищого керівництва партії. І що відбулося потім? Було прийнято рішення про відкликання нас як депутатів. Наразі в Бородянці безвладдя. Немає ні селищного голови, ні законно обраного секретаря. А значить, нема кому скликати сесію, розподілити бюджет і підписати документи. Залишився тільки заступник, та в нього нема таких повноважень. А це гальмує урядовий експериментальний проєкт по відбудові «Краще, ніж було». Схожа ситуація трапилась в Мущуні. Село уже виключили з цієї програми. Ось і ми зібралися, тому що настраждалися достатньо, ми ризикуємо втратити цей шанс на відбудову. І велика вже левова частка там архітектурної роботи, проєктної роботи там зроблена, так, і зараз на старті, скажімо так, проєктна відбудова. Скажімо, ці процеси так само є під великим питанням щодо призупинення їх і подальшої дії. Екс-секретар ради Георгій Єрко не відповів на наш телефонний дзвінок. В свою чергу, мешканці Бородянки зібрали підписи зі зверненням до Вищої ради правосуддя, до президента, НАБУ та Верховної Ради з вимогою негайно скасувати ухвалу касаційного суду. Ірина Марків, Вадим Ривун, Подробиць, телеканал «Інтер», єдині новини.